Зігріти взимку себе та свою оселю – цьогоріч для українців завдання із зірочкою. Комунальники зазначають, зима буде дуже важкою. І хоч опалювальний сезон вже розпочався, багато громадян шукають додаткові джерела тепла. Як правильно вибрати обігрівач, на що звертати увагу та яких правил безпеки дотримуватися – поради експертів збирала знімальна група «Відкритого». Обрати собі обігрівач у квартиру виявилося непростим завданням для дніпрянина Олега. Цьогоріч він вирішив завчасно потурбуватися про тепло в домі. Зазначає, полиці магазинів заполонили обігрівачі на будь-який смак – від маленьких до великих, економних та не дуже. Аби вибрати, перечитав багато інформації. Для того, щоб обігріти мої 20 квадратних метрів, де я живу, я вибирав із обігрівателів УФО. Но УФО, он не прогревает мебель в квартире. То есть нужно постоянно быть включенным и находиться постоянно под этим обогревателем. Поэтому я этот вариант откинул. Я рассматривал вариант еще... Ну, дуйчик нет, потому что дуйчик сушит слишком воздух. Был еще вариант у меня, это масляный обогреватель. Инверторный кондиционер, масляный радиатор, тепловентилятор, конвектор, инфрачервоний обігрівач, теплові повітряні завіси, керамічна панель. Перед таким вибором цього сезону опинилась чи не кожна українська родина. Як же вибрати обігрівач, щоб він не тільки забезпечував тепловіддачу, а й був економним? Спеціалісти радять уважно розглянути технічні переваги і недоліки всіх згаданих моделей, а також розрахувати, яку площу плануєте обігріти. Так, мінімально на площу в 10 метрів квадратних підійде обігрівач будь-якого типу, але з потужністю 1 кВт. На більшу площу – більше потужності. Щодо характеристик, наприклад, до переваг тепловентиляторів, у народі дуйчики, відносять легке врегулювання температури та захищеність прибору від перегріву. Однак вони гучні. А ще при потраплянні пилу на спіраль з'являється неприємний запах. Тепловентилятор хорошо себе зарекомендував в малых помещениях и в помещениях с повышенной влажностью, потому что у него открытая спираль, вентилятор нагнетает воздух, воздух прогревается через открытую спираль, воздух подсушивается, естественно, подсушивается помещение и прогревается. А от кварцевими обігрівачами спеціалісти радять бути обережнішими, адже нагріваючі лампи відкриті. Такий електроприлад радять розміщати подалі, у недоступному для дітей та домашніх тварин місці. Кварцевий обігріватель, у нього він оборудован двома кварцевими лампами. Можна поперемінно включати або одну, або дві лампи одразу. Це регулює мощність нагріву. Такий обігріватель ефективно працює уже в поміщеннях більшої площі, він совершенно безшумний. Теплову завісу вигідно купувати у ті приміщення, де постійно відкриваються двері, наприклад, магазини та офіси. А от інфрачервоний обігрівач варто придбати для великих приміщень, щоб не опалювати всю площу, а сконцентрувати тепло в конкретному місці. Ідеально підійде на дачну веранду. Масляні ж обігрівачі безпечні в експлуатації. Вони згодяться як у квартирі, так і в невеликих офісах. Преимущество масляних обогревателей, що це, ну, наверное, и самая защищенная система, потому что в ней установлены системы защиты от перегрева, от того, чтобы от скачков напряжения. Ну и также масляные обогреватели в основном работают круглосуточно. У магазинах зазначають, попит на електрообігрівачі виріс, а разом з ним і ціни на 30-50% порівняно з минулим роком. Перевагу покупці віддають конвекторам. Вони компактні, добре впишуться в кімнату і не займуть багато місця. Крім того, вони не спалюють кисень, швидко нагрівають приміщення і енергоефективні. Що шукають люди? Вони шукають щось безпечне, щоб це було економно, та й щоб була доступна ціна. Так, купують у нас конвектори, це популярна модель. Цінова політика наших обігрівачів, це якщо брати тепловентилятори, це від 700 гривень іде, якщо це конвектори, це від 2,5 тисяч до 3 тисяч гривень у нас представлені. Надзвичайники радять не використовувати несертифіковані прилади, а також нагадують про правила безпечного користування, адже через недбале поводження з обігрівачами кількість пожеж, кажуть, росте щодня. Зокрема, радять не перенавантажувати систему, вмикаючи багато електроприладів, вимикати електрообігрівачі на ніч та коли йдете з дому. Електрообігрівачі в ніякому разі не можна ставити дуже близько біля меблів, біля штор. Це друге питання. Небезпечно ставити такі обігрівачі на будь-які легкозаймисті предмети. Перед його увімкненням обов'язково перевірити його справність на те, що він ніде не пошкоджений, що проводка ніде не
стерта, немає оголених проводів та таке інше. Та більш безпечними та практичними для обігріву приміщень, зазначають фахівці, є кондиціонери. Вони можуть працювати при температурі від мінус 5 до мінус 25 в залежності від виду. Та й небагато споживають електроенергії. Однак за кондиціонер доведеться викласти з гаманця кругленьку суму. Тож обирайте з розумом, бережіть себе і свою оселю. Теплої зими вам бажають Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».